Запорізький завод із річним оборотом 10 мільйонів євро працює на Хмельниччині з весни 2022 року, коли за допомогою державної програми релокації перевезли сюди важке промислове устаткування, розповідає його директор Костянтин Папашев. За 8 тижнів, перевезши 110 вантажівок та 12 залізничних вагонів, які, до речі, безкоштовно були надані нам державою, нам вдалося повністю перемістити наше виробництво. У громаді працює 26 релокованих підприємств. Одне із них – підприємство, яке виробляє понад 1500 видів глушників для легкових автомобілів усіх європейських марок. Глушники виготовляють із алюмінізованої сталі, сировина з Західної Європи, покупці із України і з країн Європейського Союзу, каже директор. Ми на 100% підприємство з іноземними інвестиціями. Наш власник – це велика міжнародна компанія, яка входить до п'ятірки найбільших світових виробників. Так були великі хвилювання, чому я, як директор, не хочу проїхати ще пару сотень кілометрів і виїхати за межі України. Але, на щастя, нам вдалося довести нашому власнику, що ми здатні впоратися з завданнями, з викликами, які перед нами стоять. І він надав нам дозвіл залишити виробництво на території України і продовжувати працювати. Із його слів, попит на їхню продукцію чималий. Це особливо актуально в Україні на сьогодні, бо дуже багато автомобілів, бувших у вжитку, у користуванні, заїжджає до нас з території Європейського Союзу, Сполучених Штатів, і багато з них потребують ремонту. Як розповів директор, підприємство сплачує в місяць до місцевого бюджету майже 1 мільйон гривень. Це чималі гроші для місцевого бюджету, каже голова громади Михайло Посідко. Це підприємство, яке є, вони з 1 січня сплачують ПДФО до міського бюджету, за що ми їм дуже сильно вдячні. За його словами, не всі релоковані підприємства зареєструвалися за новою адресою, тож лише частина сплачує податки і збори в скарбницю громади. Близько 7 мільйонів гривень. Є ще все-таки питання по реєстрації, не всі зареєструвалися. Деякі підприємства вже повернулися назад. Із його слів, у громаді прийняли програми підтримки малого і середнього бізнесу. Стосовно великих підприємств допомога не передбачена. Костянтин Папашев каже, з викликами впораються самі, проте прибутки завод наразі немає. В минулому році, каже, працювали збитково. Тому що нам доводиться наймати нових людей, навчати їх роботі з нашим обладнанням. За його словами, із Запоріжжя сюди переїхала третина працівників, решта або місцеві, або такі ж приїжджі з зони активних бойових дій. Валентин Сорока з Вугледару розповідає, вчився своїй роботі тут, на підприємстві. Оператор автоматичних, напівавтоматичних станків. Освоїв вже тут. Деякий час. Працівник каже, зараз його зарплата складає 15 тисяч гривень в місяць, а середня на підприємстві вчетверо перевищує мінімальну в Україні. І при цьому на виробництві нестача робітників. Та, за словами директора, перевозити підприємство після перемоги в Запоріжжя не планують. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.